Професійні захворювання – комплексна медико-соціальна проблема. З кожним роком усе більше людей, які мають проблеми зі здоров'ям через недостатнє забезпечення роботодавцем належних умов праці, слабкий соціальний захист, пізні виявлення тих чи інших недуг. Нерідко, як розповів заступник начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Тернопільській області Григорій Радзіх, низький рівень профілактичної медицини призводить до нещасних випадків на виробництві. Фонд соціального страхування опікується 2,5 тисячі потерпілих на виробництві, з них 650 чоловік – це люди, які мають професійні захворювання. Люди, які отримали професійні захворювання в попередні роки. У нас надзвичайно багато людей з професійним захворюванням – це виробниче об'єднання «Текстерно». У нас бувший комбайновий завод, у нас «Ватра», де були цехи, які працювали, люди працювали в шкідливих умовах. Тому на сьогоднішній день ми проводимо, здійснюємо їм виплати, ми здійснюємо їм як і щомісячні виплати, так і медико-соціальну реабілітацію цих людей. На думку учасників конференції, саме медичні огляди є прогресивною формою ефективної сучасної організації праці, яка може запобігти нещасним випадкам на виробництві, зокрема у транспортній сфері. Ми перевіряємо перевізників на проходження передрейсового і післярейсового медичного огляду. Для чого це потрібно? Людина може зранку пройти медогляд, пройти, відповісти вимогам норм. За день втомиться, адже, давайте казати правду, сьогодні цілий день по місту крутиться, про тих дорогах, про тих людських факторах, при змінах правил перевізників, психологічно для водія дуже важко. І вечором він приїжджає в гараж, і обов'язково треба проводити цей післярейсовий медичний огляд, щоб знати, чи завтра цю людину можна випускати на лінію чи ні. Заступник начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Тетяна Скарлош продовжує. Реформа медичної галузі має відновити втрачені позиції профілактичної медицини, але для цього потрібен належний законодавчий фундамент. Законодавче поле, в якому ми маємо працювати, правове поле, на жаль, зараз воно істотно змінюється, змінюється в часі цього реформування галузі. Вторинне, звичайно, що наші пацієнти і, скажімо, наші громадяни, вони ще по звичці не відповідають за своє здоров'я. Тобто 50%, як зараз в процесі реформування, за своє здоров'я має відповідати пацієнт. 50%, звичайно, бере на себе медичний працівник і медицина. Чи готові самі люди змінити ставлення до власного здоров'я? З цим запитанням ми звернулися до тернополян. Коли ви останнє проходили медичний огляд? От зараз хочу прийти. А так не можу сказати. Так рідко проходить. Якщо забули, тоді йдеш. Останній раз проходила десь місяців 4 тому. Проходжу часто. Вас вимагають медичні огляди проходити на роботі? Ні, чи ваша власна ініціатива? Краще виявити на ранній стадії якусь хворобу, ніж пізніше потім її лікувати. Ми водії проходили, по-моєму, що 2 роки медогляд повністю. Без медогляду просто не допускали до роботи, до цього. І кожен день, якщо виїжджали на лінію, проходили доктора. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.